Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Дозволили гуляти по восьмеру. Уряд затвердив чергові послаблення карантину. Допомагати тим, кому найважче. 5 медиків-добровольців із Дніпра поїхали до Чернівців, аби разом з колегами боротися з коронавірусом. Нагорода знайшла героя. Дніпровський рятувальник Денис Міхеєв отримав медаль за ліквідацію лісових пожеж в зоні відчуження. У дитячих крамницях попит на україномовні іграшки. Забавкам, які читають вірші та співають українською, віддають перевагу 70% батьків. І тепер про ці та інші події більш детально. Можна уже не парами. Уряд дозволив українцям прогулюватися компанією до 8 людей. Крім того, сидіти на літніх майданчиках кафе можна буде в 4. Такі зміни Кабмін вніс до своєї постанови. Їх оприлюднять після технічних доопрацювань. Корективи набудуть чинності з дня публікації. В нас було, що на літніх майданчиках, те, що ми відкрили, можливо, виключно 2 особи за столом. Ми цей перелік розширюємо до 4 осіб, але залишаємо відстань 1,5 метра між місцями для сидіння. Це перше. Друге, в нас було виключно літні тераси, просто неба. Знову ж таки, поспілкувавшись з рестораторами, ми додали, що на відкритому повітрі, під тентами, на верандах, ну, тобто для того, щоб так це, як це існує. І додали ще один момент щодо кількості осіб, які можуть пересуватися. В нас було не більше 2 осіб, ми додали не більше, ніж 8 осіб. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Дякую. Проти утримався? Немає. Рішення прийнято. Анастасія, Олександр, Людмила, Сергій та Ірина – це 5 медиків-добровольців із Дніпра, які поїхали на допомогу колегам до Чернівців. Там ситуація з коронавірусом наближається до критичної, тому громади з різних областей вирішили підтримати Чернівці і направити своїх фахівців. Дніпро зреагував першим. Медики проведуть у Чернівцях 2 тижні. Деякі з добровольців уже мають досвід роботи в жорстких умовах пандемії, зокрема в Італії. Я работала здесь в городе на обсервации, на блокпосту, поэтому решила помочь другой области. Я когда выбирала профессию инфекциониста, я понимала, что я могу с чем-то таким столкнуться. Суммарный стаж у меня 5 лет. Полтора года я занималась ВИЧ-инфицированными, полтора года общими инфекционными заболеваниями. Однозначно есть проблема с медицинским персоналом, и нам приходится помогать, как говорится, всем миром, тем, кому сейчас тяжелее всего. Виписала з лікарні хворих на ковід. У Кривому Розі відсторонили від роботи головну лікарку 4-ї міської лікарні. Про це повідомили в міському управлінні охорони здоров'я. З кінця квітня 21 пацієнт та 6 медпрацівників перебували на самоізоляції у приміщенні 4-ї лікарні. Але вже за тиждень 5 людей перевели до інфекційної лікарні. Одного – в 7-му міську. А інших 15 головна лікарка виписала на амбулаторне лікування. Хоча на той момент результати ПЛР-дослідження були позитивними. Зараз спеціальна комісія обласного облздрава, вона там займається цим питанням. Ми розуміємо про те, що ситуація достатньо нова для врачей, для медиків. Говорити про те, що там відбувся якась така велика помилка, на сьогоднішній день це абсолютно рано і незачем. Завтра там теж буде засідання в Кривому Розі. Вони аналізують всю послідовність дій. Очевидно, що буде і рішення по конкретній ситуації, і алгоритм. Основне нас цікавить – це алгоритм для того, щоб його усовершенствувати для других больниц. З 11 травня в Україні послабили карантинні обмеження, дозволили працювати перукарням, магазинам, літнім майданчикам, ресторанам і кафе. Відновили роботу психологи, адвокати, нотаріуси. Чи не зарано таке послаблення карантину? Про це сьогодні поговоримо із заступником головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова Олександром Толубаєвим.
Вітаю вас, Олександр. Я знаю, що лікарня Мечникова, госпітальна база в Дніпропетровській області, до вас потрапляють складні пацієнти з COVID-19. Як зараз працюєте? Скільки зараз у вас пацієнтів? Лікарня імені Мечникова почала роботу з пацієнтами з підтвердженим COVID-19 9 квітня, коли була доставлена перша пацієнтка до відділення інтенсивної терапії з 1 травня. Зараз в лікарні імені Мечникова перебуває на лікуванні 12 пацієнтів, з них 4 перебувають у відділенні інтенсивної терапії, це пацієнти з важким перебігом захворювання, і 8 пацієнтів у відділенні терапевтичному, з стан яких зараз середнього ступеню тяжкості. Як ви вважаєте, чи не зарано зняли карантинні обмеження? Мушу сказати, що ми, лікарі, працюємо в досить важких умовах. Ми бачимо, що кількість пацієнтів потроху збільшується, і на самих важких пацієнтів доставляють саме до лікарні імені Мечникова. Зараз для надання медичної допомоги пацієнтам з ковідом в лікарні Мечникова задіяно більше 120 медичних працівників. Це і лікарі, і медичні сестри, і санітарочки, і навіть співробітники господарчої служби, які мають забезпечити цілодобове функціонування лікарні. Мушу сказати про роботу адміністрації. Ми робимо все можливе для того, щоб наші співробітники були забезпечені засобами індивідуального захисту, для того, щоб вони мали можливість лікувати пацієнтів і не мали ніякого браку медикаментів та інше. Що стосується, чи не зарано ми знімаємо карантин. Ну, власне, це рішення, якби воно було суто медичним, то, звичайно, для будь-якого медика, для будь-якого лікаря було б непогано, якби була можливість повного розірвання ланцюга інфікування, повного розірвання епідеміологічного ланцюга і можливість ізоляції всіх людей один від одного. Але ми розуміємо, що цього бути не може. Є питання епідеміологічні, є закони епідеміології, які ніхто не відміняв, є питання імунології, є економічні поняття. Тобто ми повинні розуміти, що не може велика країна досить довго перебувати в карантині. Які показники мають сигналізувати, що треба послаблювати карантин, адже відомо, що кожен день фіксується близько 400-500 випадків захворювання на ковід, то, можливо, все ж таки і зарано, якщо такі значні цифри? Карантин, який був введений в березні місяці, напевно, це є наша найсильніша зброя, яка дозволила Україні піти не по сценарію деяких європейських стран, стран Азії або Північної Америки. Ви бачите, що у нас немає такого катастрофічного обвалу епідеміологічних показників, у нас немає переповнених відділень реанімації, у нас немає нехватки апаратів штучної вентиляції легень, і, напевно, це саме тому, що карантин був введений вчасно. Він дозволив розтягнути на наростання прирост кількості пацієнтів і нашій системі охорони здоров'я бути готовими до цього. Які саме показники, ви питаєте? Ну, це, напевно, кількість пацієнтів, яким вперше діагностований діагноз, і кількість пацієнтів, які одужали. Як тільки ми побачимо, що кількість нових пацієнтів буде менше, ніж кількість пацієнтів, які одужали за добу, це буде казати про те, що ми пройшли пік, про те, що ми йдемо до спаду пандемічних показників. Ви б як лікар порадили, до якого часу носити маски і ось такі індивідуальні засоби захисту? До якого часу? Коли вже там буде кілька десятків хворих в Україні? Чи за якими такими ознаками треба зрозуміти, що вже не треба ці засоби індивідуального захисту? Знаєте, я думаю, що поки будемо носити, поки у нас є пандемія і поки вона ще не пішла на спад. Ви розумієте, що вірус досить небезпечний, досить рано розслаблятись психологічно і відчувати, що все вже минуло, коли все зовсім не минуло. Тому я дуже раджу всім дотримуйтесь безпеки своєї, безпеки своїх оточуючих і носіть маски, носіть рукавички в місцях масового перебування людей. Чи можна людині, яка не хворіла на ковід та не контактувала з хворими, пройти безкоштовно ПЛР-дослідження? Хочу про це сказати, що все повинно бути
відповідно до ресурсів, до можливостей, які є. Зараз в Дніпропетровській області працює дві потужних лабораторії. Це лабораторія лікарні імені Мечникова і лабораторія лабораторного центру обласного, які роблять досить велику кількість обстежень на добу. Якщо на початку пандемії початку захворюваності в Україні ми робили 50-60 тестів на добу, робили це в одну зміну, то зараз ми вимушені працювати. Лабораторія працює цілодобово. Ми робимо дві постановки за добу і проводимо майже 100 обстежень ПЛР. Фізично зробити більшу кількість лікарі не можуть, тому що є якісь межі. Це межа. Зараз лікарі, фельдшери працюють на межі своїх можливостей. Скажіть, будь ласка, у нас багато є людей, які просто контактують з великими потоками, з масами людей. Це касири, це працівники пошти, це журналісти, які, можливо, вони не знають, контактували вони з хворими на ковід чи не контактували, а просто перевіритися для себе. Тобто вони, як їм діяти взагалі? Якщо їм така... звертатись до свого сімейного лікаря. Угу. Пояснювати ситуацію, да, і просити допомоги. Так. Да? Зрозуміло. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас у студію. Про карантин та його послаблення у студії відкритого говорили із заступником головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова Олександром Толубаєвим. Другий етап реформи, який стартував з 1 квітня, одним із закладам приніс полегшення, іншим навпаки – негаразди. Аби привернути до них увагу, деякі лікарі навіть вдалися до радикальних кроків – голодування. Другий етап реформи оголив болючі проблеми галузі, переконаний і профільний міністр Максим Степанов. У країні вирішили навіть провести аудит системи охорони здоров'я. Про недоліки і переваги медреформи дізнавалися наші журналісти. Як себе чувствуємо? Отлично. Хорошо, скажите, что вас беспокоит на сегодняшний день? Что беспокоит? Виписатися хочеться бистрі. У четвертій міській лікарні Дніпра Олегу Станіславовичу зробили надскладну операцію. Радіє, що успішно. Після хірургічного втручання минув тиждень, і пацієнт вже мріє про випуску та сповнений оптимізму. Я удивлюся. Скажіть, будь ласка, ви довольні ліченням, довольні перебуванням? Дуже довольні. Так само оптимістично налаштовані медпрацівники закладу. Після старту другого етапу реформи, кажуть, вперше отримали підвищені зарплати. А у шафах маніпуляційної тепер достатньо медикаментів. Їх закупили завдяки грошам, отриманих від Національної служби здоров'я України. Ефект від цього ми вже відчули. І відчули, найголовніше, наші пацієнти. Звісно ж, якусь срочну допомогу. Этих денег нам хватает для того, чтобы мы могли медикаментозно обеспечить пациентов, мы могли выполнить элементарные операции. Другий етап реформи передбачає, що усі медзаклади країни – районного, міського чи обласного підпорядкування – отримують гроші безпосередньо за договорами з НСЗУ. І кошти їм надають не за кількістю ліжкомісць, як раніше, а за надані послуги. Зокрема, четверта лікарня підписала контракти за 17 пакетами послуг. У травні отримали від держави майже 33 мільйони гривень. До кінця року матимуть загалом майже 335 мільйонів. Це утричі більше, ніж торік, зазначають у закладі. Щоб законтрактувати якусь либо послугу, нужно было соответствовать по штатам, по оборудованию, по лабораторному обеспечению, по анестезиологическому пособию. И только подтвердив все данные, в том числе и формой 20-й, где все наши были показатели за год работы по 2018 году, и наши показатели, мы каждую послугу отстаивали. Щоб у квітні від НСЗУ отримати нормальні гроші, каже Наталія Бут, увесь колектив працював протягом року. Кипіла робота над досконаленням і в обласній реабілітаційній лікарні Дніпра. Однак коштів від НСЗУ там отримали обмаль. Грошей ледь вистачило, аби сплатити аванс медпрацівникам. Щоб на прогалини в реформі звернули увагу, на державному рівні керівниця медзакладу навіть оголошувала голодування. Два года мы работали при поддержке местных советов над созданием этой больницы, потому что государство просило, чтобы у нас была реабилитационная медицина. Мы подались в НСЗУ на два пакета по тем тарифам, которые предлагала НСЗУ. Но когда мы получили деньги от НСЗУ, мы просто поняли, что это пятая часть минимальной зарплаты, если не шестая.
то, что мы получили для персонала. О каком развитии, о какой бесплатной услуге для пациента может идти речь? У відділенні відновлювального лікування хворих з ураженнями спинного та головного мозку не ймуть віри ставкам, які визначили НСЗУ для реабілітації одного пацієнта. Я не знаю, хто осуществлял і хто считал ставку на один случай 6555, который нам не дали, а дали 1900, если дадут, будем так говорить. В этом плане 6550 – это ничего. У лікарні номер 4, де другий етап медреформи зустріли з надією, наводять власний приклад. На одну операцію НСЗУ виділила майже 4,5 тисячі гривень. Щоб провести елементарне хірургічне втручання, переконують, цього достатньо. Щоправда, коштів вистачить лише на видатковий матеріал та деякі медикаменти. Але й цьому радіють, бо раніше коштів на це не вистачало. Звісно, 4,5 тисячі – це дуже-дуже-дуже мало. Но медикаментозно, по крайней мере, на настоящий момент, мы уже можем полностью пациента обеспечить. Дві лікарні – такі різні результати від другого етапу медреформи. В НСЗУ ж лишень відмічають позитивне. Кажуть, на Дніпропетровщині найбільше законтрактованих медзакладів – 147. Їм у квітні перевели чи не найбільше коштів від НСЗУ – майже 400 мільйонів гривень. А місто Дніпро на третьому місці серед усіх міст України за розміром виплат – це 215 мільйонів гривень. Понад 2 мільйони гривень від НСЗУ отримали 6 приватних медзакладів Дніпропетровщини. Та чимало лікарень обласного чи міського підпорядкування залишилися недофінансованими, стверджує заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микичак. За її даними, деякі дитячі лікарні фінансуються в порівнянні з 2019 роком лише на 20-50%. МОЗ тим часом ініціювало аудит системи охорони здоров'я. Помилки під час другого етапу реформи планують врахувати та виправити. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Робота для відважних і чуйних. Професія медсестри сягає корінням в 11 століття, коли з'явилися перші сестри милосердя. Неможливо уявити без медичних сестер і сучасний світ. Вони зустрічають пацієнтів на порогах лікарень, надають першу допомогу та забезпечують післяопераційний догляд хворих. Але тільки фахових знань в їх роботі недостатньо. Про тактовних, уважних та відповідальних – далі в нашому сюжеті. Аліна Петрук у медицині понад 10 років. Жінка розповідає, з дитинства мріяла стати медсестрою. Тому після школи вступила до медичного коледжу, а після його закінчення одразу прийшла працювати до Центру матері та дитини імені Руднєва. Кожен випадок ти сприймаєш близько до серця. Ти відносишся до цього дитину, як би хотіла, щоб віднеслися до тебе. Тому каждому пациенту ми відносимося як до рідного. Тому нерви, звісно, як у кожної мами. Допомагати не дуже мріяла і колега Аліни Юлія Кислиця. Однак спершу, каже медсестра, думала про іншу спеціалізацію. Втім, потрапивши на практику до реанімації немовлят, зрозуміла, саме тут її місце. Змірюємо артеріальне давлення дитину. Для того, щоб узнати показатели. Пришли мы сюда на практику. Елена Александровна нам показала. Это отделение было очень страшно. Первый раз видеть этих маленьких крох. Не знать, как с ними работать, как к ним подойти. Она нам показала, рассказала все. Нам это прийшло к душе. Не випадково обрав медицину і Павло Мінгальов. Він медик у третьому поколінні. Зараз хлопець на п'ятому курсі медичної академії, однак працювати пішов 2 роки тому. Він медбрат у дитячій реанімації на Космічній. Павло розповідає, завжди знав, яку професію обере. Так часто буває нелегко, особливо емоційно. Але він та інші розуміють, аби допомогти маленьким пацієнтам одужати, треба забути про емоції і просто виконати свою роботу. Це реанімація, тут складний ситуації бувають досить часто, але злагоджена робота колективу і всі складні ситуації кажуться вже не такими складними. Тобто професіоналізм та злагоджена робота роблять своє діло. Сьогодні через COVID-19 увага всього світу прикута до лікарів. Але саме медсестри та медбрати – їхня надійна опора. Вони асистують в операційних, забезпечують лікування і доглядають хворих по ночах. Вони теж герої в масках. Кристина Малікова, Олександр Верногоров, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Thank you.
Технології на захисті лісів. У пілотному проєкті Держлісагентства «Ліс у смартфоні» з'явилася нова функція – класи пожежної небезпеки. Новітні технології допомагатимуть владі оперативно відслідковувати ситуацію з пожежною безпекою в лісових господарствах. Також мапа стане в нагоді працівникам ДСНС. На карті можна детально ознайомитися з природними класами пожежної небезпеки на окремих ділянках лісу. Їх рівень визначається відповідно до породи та віку насаджень. Нагорода знайшла героя. Рятувальник із Дніпра Денис Міхеєв отримав медаль за бездоганну службу. Вручив її сам президент Володимир Зеленський за ліквідацію лісних пожеж у Чорнобильській зоні. Наша знімальна група зустрілася із героєм-рятувальником. Усі найцікавіші подробиці – далі в сюжеті. 30-річний Денис Михеєв показує медаль, однак героєм себе не вважає. Зізнається, рятувати – то його покликання. У квітні він протистояв масштабній лісовій пожежі у зоні відчуження. Каже, життя постійно знаходилося в зоні ризику, а наслідки пожежі навіть могли перевершити Чорнобильську трагедію 1986-го. Фаніла радіація від 3 до 5, тобто допустима гранична у нас 0,5 мікрозівертів, а там у нас біла 3,5 і доходило до шістерки. І, в принципі, нашими совместними усиллями правильно розставили сили і средства, вибрали направлення нужне. І можна сказати, що його спіймали верховий пожар. У Чорнобильській зоні вигоріло 11 тисяч гектарів лісу. Постраждали тварини. Приборкували полум'я понад тисячі ДСНСників і 250 одиниць техніки зі всієї країни. Тримаючи медаль, Денис каже, для нього державна нагорода стала приємною несподіванкою і тепер надихає на більше звершення. Мені, звісно, дуже приємно, во-первых. Во-вторых, чесно сказати, навіть додало більше стимула. Більше рвання, так сказати, к роботі. Стати рятувальником Денис захотів ще у 10 класі. Після школи мрії не зрадив. Закінчив Академію пожежної безпеки і вже 5 років працює у 19-й пожежно-рятувальній частині Дніпра. З ним можна сміливо йти як на пожежу, так і в розвідку, говорять колеги. З Денисом ми вже працюємо практично вже 2 роки. Как командир, как человек, как друг, как товарищ, да, я его могу охарактеризовать только с лучшей стороны. Бути пожежником – це не просто робота, говорить Денис, а стиль життя. Відбутися у цій професії можливо тільки якщо маєш холодний розум, вмієш не зволікати і миттєво приймати точні рішення. І якщо за свою роботу чуєш слова вдячності, значить ти на своєму місці і все робиш правильно. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У дитячих крамницях попит на україномовні іграшки. Забавкам, які читають вірші та співають українською, сьогодні віддають перевагу 70% батьків. Це статистика одного з найбільших вітчизняних дистриб'юторів іграшок. Аби лялька, глобуші і ведмедик заговорили рідною мовою, знадобиться майже рік. Хто і як додає іграшкам національного колориту – далі в сюжеті. Ось так дворічна Ганнуся пізнає навколишній світ. Її іграшки не лише розважають, а й дарують нові знання. Рахують, співають і віршують. І все це українською. Я вважаю, що дуже важливо в наше час, що діти спілкуються на російському мові, мають можливість легко навчатися українському мові саме через іграшки. Збудований 1037 року князем Ярославом Мудрим. Назва собору походить від грецького «Софія» – «Мудрість». Пам'ятка української архітектури – одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Вивчати пам'ятки, традиції та культури різних країн 9-річному Дмитру допомагає «Глобус» – інтерактивна навколосвітня мандрівка завдяки мобільному додатку. Через приложення можна подивитися города, міста, океани, моря. І все, що захочеш. Аби іграшка заговорила українською, знадобиться майже рік. Для кожної забавки пишуть тексти. Їх узгоджують з методистами та психологами. Найважливіший момент – озвучка. На лужку звірята грали, друзів всіх своїх гукали. Ось овечка, каченятко і веселе поросятко. Ось конячка та корішка, починаємо мандрівку.
Авторка дитячих віршів та пісень Тетяна Давидова каже, головне – піймати правильну інтонацію, аби передати потрібну емоцію. Адже дитину забавка має захопити. Коли ми розуміємо, що ось вона та емоція, і саме з нею необхідно зробити озвучування, тоді ми починаємо відпрацьовувати дикцію, чіткість вимови, слів, щоб все було гармонійно. Коли гармонія досягнута, українське аудіо записують на спеціальний чіп і відправляють виробникові в Китай чи Японію. Ми ретельно тестуємо якість чіпу, якість звучання іграшки кожної фрази, кожного віршика, кожного тексту. Ретельно перевіряємо зразки, і тоді вже робиться повна партія, і партія спеціальних українських іграшок потрапляє до України. Сьогодні україномовні іграшки обирають 70% покупців, хоча 5 років тому віддавали перевагу забавкам з російською озвучкою. Ми бачимо зараз, що батьки заходять у магазини і прямо запитують у продавців, чи можуть вони знайти ту чи іншу іграшку, саме щоб вона розмовляла українською мовою. На ціну іграшки це не впливає, кажуть експерти. І російськомовні, і україномовні вартують однаково. Валентина Мінаєва, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Без голосування суддів та глядачів пісенний конкурс «Євробачення-2020» скасований через спалах коронавірусу проходить в неконкурентному форматі та онлайн. На офіційному ютуб-каналі конкурсу можна переглянути тільки показові цьогорічні виступи учасників. Перший онлайн-концерт вже відбувся 12 травня, друга частина – 14 травня о 22 за київським часом. 16 травня пройде спеціальне шоу «Європа запалює світло». Український гурт «Go Away» уже виступив з піснею «Соловей». І це остання інформація на цю годину. Бажаю вам гарного настрою. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!